Питання. Перше питання про Сталоні. Я вношу пропозицію включити ще одне питання в порядок денний. Хто за те, щоб включити ще? Прошу проголосувати. А питання зараз озвучили далі. А питання, я тобі розкажу про регуляторні акти, податок на землю, на нерухомість, там у мене є пропозиції. Добре, добре. Але перед тим, як щоб працювала комісія, як це потрібно, у нас сьогодні перше у комісії присутня Тетяна Михайлівна. Дуже я вас вітаю. Знаю вас як досвідченого депутата, людину. У нас нема секретаря. І я думаю, якраз я вас трошки підхвалюю, я як голова комісії хочу вас серйозно вам посаду предложити у нашій комісії, посаду секретаря. У кого якісь ще будуть заперечення? Ви не забирай я ваш портфель з вами, Анатолія Ні? Я попрошу проголосувати за те, що Наталія Михайловна була на себе. Це ж тимчасово, правильно? Не знаю, так, не тимчасово, воно приходить по світу. Ні, я категорично проти. Я думала, що у вас же є точно? Ні, він у нас... Ні, секретаря одразу кажу, я не. Тимчасово, да, будь ласка, на сьогодні, будь ласка, я сьогодні. Ну і ми переходимо до роботи. До роботи. Перше питання про встановлення туристичного двору. У нас буде доповідати. А за порядок денний? Ні, за внесення пропозицій. Третім питанням, також ми озвучили, щоб було ж... Про внесення змін до плану розвитку. Просто в мене пропозиції там, щоб не дотягувати до липня місяця, а щоб провести там травню, червню, щоб провести обговорення і щоб провести по двом сесіям, щоб не скидати все в одне. Я потім подробно розкажу. Ми збрали з підприємців. Якщо це буде технічно можливо, чесно, Наталія Михайловна, там вже ж не так все просто, там вже, наскільки я розумію, передує. І Наталія Михайловна зараз пропонує внести зміни до... Ні, ну яких змін там немає. Ні, ну яких змін. Якщо ви винести розгляд питань про земельний податок не в липні, там, ну, не на останню сесію, а якщо це можливо, це буде не питання порядку, це пропозиція з комісії, можливо. Це може бути оформити, можна як пропозицію з комісії, так? Ні, я не хочу різати, тому що якщо не вийде тут, я тоді буду на сесії звертатися з цим питанням. Ну, дивись, там же ж потрібно отримати висновок, правильно? Ні, не хочу. Давайте не хочу, там багато пропозицій. Підприємці просять. Хорошо, ми робимо третє питання, додаток будемо обговоримо. Дивимо. Давайте проголосуємо. Хорошо. Добре, я вже озвучив про встановлення туристичного збору, що так вкратце, розкажи, що у нас з туризмом. Вкратце, є вже затверджені зміни до законодавства і змінюється порядок обрахування туристичного збору. Якщо у нас надходження туристичного збору в попередні роки здійснювалося за ставкою 1% від вартості проживання, то зараз пропонує законодавець, щоб цей збір здійснювався від розміру мінімальної заробітної плати на 1 січня, що передує цьому збору. Де-факто, як змінилися? Щас розповіду. Але іще розбивається на дві категорії ті люди, що будуть сплачувати цей туристичний збір. Це люди, громадяни, як би скажемо, України і в'їзні туристи, в'їзні. Тобто ті, хто приїжджають за кордону. Запропоновано ставки для внутрішнього туризму 0,5 ставка і для в'їзного туризму до 5% від мінімальної заробітної плати. 0,5% – це у нас 20 гривень 86 копійок на 1 січня, те, що діє. Для в'їзного до 5 гривень – це до 20, ну, майже до 200 гривень, 205 гривень. Там. Цей туристичний збір буде сплачуватися людьми, які приїжджають до нашого міста, в наших готелях. Безпосередньо туристів. Ну,
Як обліковують? Обліковуються у нас, вони обліковуються. У нас діє на території 5 готелів і облікування здійснюється. Ми працюємо з цими готелями і щомісячно надходила і в цьому році плата. Оплати дійсно не дуже багато. У нас за 2018 рік надійшло всього на 13 800. Якщо ми обраховуємо на слідуючі роки, на слідуючий рік уже з новими ставками, ті, що ми запропонували, це виходить десь 62 700. Збільшення є майже в 5 разів, 4-7 рази. Пропонуємо для внутрішнього туризму ми ставку 0,5, а для в'їзного туризму ставку 1. Таку ставку пропонують і обласні у нас. Максимально 5, мінімально 1, так? Ну, мінімально немає. Немає, так. У нас є і пропозиції, і моніторинг ми проводили. В цьому році не застосовується до цього податку регуляторна процедура. На слідуючий рік, скоріш за все, буде застосовуватися також і регуляторна процедура. Так що, так. Законодавець на цей рік дозволив провести її без застосування. Туристичний збір справляється лише з тих людей, які ночують, так у нас? Так, так, які проживають. А якщо люди приїжджають, допустимо, автобусні екскурсії, вони якось? Це екскурсії ні. Це може, ще я хотів задати питання, це у нас райончики там, чи там більше туди мають їздять, чи не пішли? На території району. Кількість днів проживання найбільше у них 1449, і Дубрава 435, НГДУ 386, ну такі. Прага 380. Для мене все зрозуміло, ставка, а як вона посилює, як би лучше, що було з цих туризмом. Але на сьогоднішній день 13 тисяч, у них вже адміністрування, я вбачаю, вже більше морок, чим реальних коштів надходить за цей туристичний збір. Дійсно, і законодавці вже ж аналізували, що вже необхідно десь прив'язка до якогось іншого показника. Я так поняла, це перехідний період, не виключено, що на слідуючий рік перед об'явленням регуляторної процедури у нас будуть теж якісь зміни, так? Прошу. Це збори, фактично, ми підвищуємо на цю суму ціну проживання в готелях, так? Все одно воно буде справлятися за рахунок постояльців. Наскільки це 20 гривень непідйомно для проживання? Я думаю, при вартості в 900 гривень середня вартість проживання, то 20 гривень. Прошу проголосувати. Просто маю відсічну згоду. Дякую за голос. Дякую вам, Наталя. Прошу пригласити сюди Оксану Володимирівну, і ми приступаємо до другого питання. Про затвердження міської програми фінансової підтримки та розвитку на некомерційного підприємства Актирської міської ради, Актирський міський центр первинний медико-санітарна допомога, 19 рік. А це воно, я якраз був там, коли ви доповідали. Ага. Ні, питань нема, все нормально. Я, можливо, Ні, я хотів особисто звернутись, чи ви можливо, навіть депутатам більше об'яснили, як нам звертатися, тому що до нас люди звертаються. Я особисто не знаю. Чому звертатися? Якщо людина захворіла, куди дзвонить, як дзвонить. Ми розуміємо, що ми вибрали собі лікарів, да, там так сказати. Можливо, трошки розшифруйте, трошечки. Обичні засобах масової інформації мені спрашують, а ми самі нічого не знаємо. Ланінової інформації. Можна пропозицію від нашої комісії? Так. Будь ласка, активізуйте роз'яснювальну роботу в засобах масової інформації, на сайті, де угодно, тому що дуже дійсно багато питань.
ну, з приводу змін. Не всі люди розуміють, що їм робить. Давайте хоч кожен день давайте роз'яснення. Я думаю, воно лишнім абсолютно не буде. Ну, я ж казала, що Лані ще планує закупати на телефон, але я кажу сімейного лікаря, щоб у кожного був робочий номер телефона, на який він повинен відповідати. І це також. Щоб прямий зв'язок. І ці телефони опублікуємо везде. Тому що на дотягнення телефону позвонить людина, не позвонить реєстратор. Ну, це теж чоловічий фактор, що там два реєстратори, один сторіччя, один з первічки. Тобто, ну, той скаже, запишу виклик, той скаже, не запишу виклик, той скаже, хто вже трубочку. А ви не думали про створення колл-центру? У них планується електронна реєстратура, просто це також коштує, що там їм по реформі потрібно. Ну, це, як дивися, це, допустимо, як отримують допомогу в страхових компаніях при настанні медичного случаю. Є консультант лікар, який фахівець, який координує всі дії, який перерозподіляє цих людей безпосередньо до якихось там лікарів, назначає на прийом якусь клініку і так далі, тому подобне. Ну, це так, але взагалі, це практика обична, коли скорочують отак от, ну, реєстратури, наприклад, да? І буде там займатися цим цілодобово, там 2-3-5 осіб, я не знаю скільки там. Ну так, необхідно буде електронну реєстратуру створити, там закупити обладнання відповідне, пройти навчання, що це планується. А зараз, як перший шаг до цього, що ви кажете, що робочі телефони мобільні, які будуть з робочими номерами, як то, що везде буде опубліковано, що і черговий один лікар там в неробочий час, на яку буде переадресація викликів, щоб людина могла позвонити, що якщо не... Чому вам не запустити проєкт по ДФРР? Зараз якраз йде подача проєктів до 1 лютого. І дуже багато, в основному 90% на первинному медицині, там є первинна, третинна ланка, вторинна ланка. Ви не планували ніякий проєкт? Планували, Галь, вони покращення матеріально-технічної бази. Так а чого ви не хочете електронну от запустити? Реєстратуру? Так, да, 10% компенсує наш бюджет, 90% ДФРР. Чому так? Не спробувати це або інше? Кажу, що переробить, тому що вони зараз основне обладнання зробили проєкт. А про електронна реєстратура, вона буде цікавіша, якщо немає таких проєктів. Тобто, я думаю, що тут можливо обладнання, не знаю, купити, не купити, там вже стандартні всі проєкти. Так, так, а перемагають, як правило, проєкти, які, ну, більш креативні. Ну, тут, я кажу, креативність, що я не думаю, що ми будемо самі креативні, тому що, я кажу, що зараз скільки закладів подало на заключення договору служби здоров'я, навіть по сумах, що воно по переліку обладнання, їм необхідна ця електронна реєстратура. Табель оснащення забезпечення, що зараз, допустимо, це не буде якась одна з ноу-хау, ну, пробувати можна. Там можна, ну, пробувати можна, тому що вони закинули на обладнання, на забезпечення лікарів там обладнанням, кабінетів відповідно до табелю оснащення, ну, тут такий от у них. А каже, електронна реєстратура, вони питалися взяти на себе, ну, а чому не переймати, чи ще время в нас є, перерогу. Ну, це більше проєктів. Так, і там, як усі вже запускають, там потихоньку проходили навчання. Показували міський центр первинної медико-санітарної допомоги, що десь, ой, по-моєму, коли в кінці листопада, в початку грудня, що пройшли навчання реєстратори, там тут вже по роботі цією електронною реєстратурою, бо це не за один день велика, це ж картотекула, де потихоньку весь. Об'ємна робота, ну коли її зробити буде набагато легше. І, ну, як дистанційно можна записуватися, людина навіть через свій комп'ютер, через, ну, наші телефони можна буде заходити, інтернет везде підключений, це буде більш реально. І ще багато питань. Ну, от якщо, наприклад, лікар цей уїхав, і захворів. Головний лікар повинен назначити на час відсутності. А як людина повинна знати? Оце ж, розумієте? А ще реєстратура робота, реєстратуру позону, приймає виклики то. Розумієте, якщо я уїхав, я дуже надати вам назначення, да? Так, шановна Володимира. І ще такий вопрос. От дивіться, в мене перед Новим роком прийшла жінка, вона живе на моєму виборчому участку. Вона прийшла, вона плакала так, короче, дівчинці 8 років. Температура до 40. Грип це був, що там неділю не збивається. Їй кажуть, збивайте температуру і везіть в поліклініку. Понімаєте?
І вона, ну, в такому ужасі, в такому, ну, людина повинна чітко розуміти, в якій ситуації до неї повинен приїхати лікар, а в якій, розумієте, повинні просто чіткі бути правила. Ага, от там, це не Юрій. А якщо така температура, я от знаю, нас навіть неділю назад, моїй мами 240 давлення. Сестра прибігла, ну вже хто знає, вже капельки покапали, 240 давлення. Дзвоним скоро вони, ми на такі случаї не виїжджаємо. Ну я вже не знаю, що вона балакала, приїхала, все спасибо, все зробили, я нічого не можу. Просто, ну, щоб кожна людина розуміла, коли приїжджає швидка допомога, а коли їй можна і йти туди, і щось робити. Ну, ну це ж дуже багато частних случаїв, мені кажеться. Чоловічний фактор дуже багато влияє. Так, да. У мене була така сама ситуація в час ночі, mm-hmm. до мене скоро приїхала. Ні, все, ну, залежить від того диспетчера, який на тому кінці провода, і як він воспринимає. Мені спочатку пропонував, ну, я зателефонувала раз, вони там надали консультацію, але я вже до їхньої консультації це все зробила. Коли в мене состояние ухудшилось у мами, то, ну, госпіталізували її потім, то скоро поїхала, навіть, ну, вони не казали, що ми не їздимо там, коли високе давлення, коли йде клінічний криз. Вони повинні їздити, тому що в них є екстрені, там, допустим, ДТП, інфаркт, інсульт, там, якісь тяжелі там кровотечення, судороги. Ну, якщо в них є категорія не екстрених швидкої допомоги. Допустим, так як у нас функціонує пункт невідкладної допомоги, то у нас єдиний по області, що такого аналога немає. Везде обслужує все швидка допомога. Що лікарі по домах не ходять, на виклики пункт невідкладної допомоги не їздять. Він у нас ізначально функціонує, ну, допустимо, 13-го року, він у нас не на бумагі, а реально функціонує пункт невідкладної допомоги. В других же ж городах все це було на бумагу перенесено, і цього ніхто не забезпечив, ну, реального дійства. Що в нас, так як, допустимо, мені доповідає сімейна медицина, що швидка допомога, допустимо, не бере виклик, вона переадресує на пункт невідкладної допомоги наш, той, що, ну, їхній непрофільний, і їде пункт невідкладної допомоги наш міський. Тобто наша газетка, там із фельдшером, там вечором, ночі, там чи днем. Їде. Навіть, ну, прикривають лікарів, якщо лікар зайнятий, то може поїхати пункт невідкладної допомоги. По їх усіх канонах сімейна медицина, що допомога надається в амбулаторії, в кабінеті чергового лікаря. Що вони показали на нього, якщо можна, простими словами людям, чи в пресі, чи десь пояснити. Тому що людина должна, їй можна раз сказати, другий, третій, і вона тоді знатиме. Хоч ругайся, хоч не ругайся, до мене зараз не прийдуть, треба самі. Публікація була і в городі А, і в Ахтирці, і на сайті теж писали, куди, була така стаття, коли приїде швидка, коли невідкладна допомога. Була така публікація в тому году. І наша Єрошалана випускала розкидати депутатів, тому що в нас, чесно, дуже багато людей приходить. Ну, говорю, що в плані цього, що, допустимо, прийде, не прийде, все одно чоловічий фактор грає, що залежить від того, ну, від лікаря, що, допустимо, бере на себе цей обов'язок. Навіть коли ми їздили на всі ці конференції по реформі, то там як наголошують, що да, по 504-му наказу сімейний лікар повинен сидіти в амбулаторії, на виклики не ходить. Ну, ніхто не відміняє кримінальну відповідальність, ніхто не відміняє те, що ти береш на себе відповідальність, коли ти не йдеш на виклик до хворого, коли тобі розказують ситуацію, що отак, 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 допустим, та ж сама температура 40, і ти кажеш, приходь до мене в кабінет. З людиною цією може що угодно по-другому случиться. За ці півчаси, ну, тобто, бере на себе відповідальність, ну, що практики, кримінали ніхто не відміняв. По практиці общення моїх дітей з сімейними учнями, з ким-то в числі, така сама ситуація була, Максим пропустив. Оксана Володимировна, я хотів... Я не знаю, як він там договарювався чи не договарювався, але ви стоїли були дітей, яких за 39 років. Не можна, ні, закону, що раніше на таку температуру, mm-hmm. ви знаєте, що всі вважали скоро, неотложка, коли були епідемія грипа, то були виклики і неотложки, і скори, тому що неотложка завжди дублірувала скору, тому що виклики дуже багато було, до 300 у сутки. Що наші ці машини, що по наші екстрені, там тільки три машини, вони не зможуть забезпечити всі там, якщо були 300 викликів. Залежить від добросовісності самого лікаря. Да. Тобто, якщо він захоче, щоб з ними люди були, то він буде. Я не плані, ну це допустимо. Ні, а зараз, що тоді ці дівчатка, це що вони проходили, відповіли, що вона каже, або ви позвонили раніше. А я зараз сиджу на прийомі. От теж, може якось розказати, що там, ну, якщо вже не так, що дуже-дуже, ну, як не 39, температура з половини держалася 5 днів. І що каже, треба було з утра викликати, робити виклик, а зараз я не можу. Ну таку не може, без слова не може. Не можна, що це все в них пережитки старого, того, що ще було до 18-го року. Тому що зараз
по реформі, вони повинні приймати виклики постійно. Нема такого, що я не можу, я не приймаю. Від вони по факту... Треба проробити з врачами цю ситуацію, коли є такі звернення, коли є такі нарікання. Я їх питаю зламати, але поки ще не піддаються. Ну просто вони поймуть самі це, але буде пізно. Коли хтось один, два, три чоловіка просто не поміг, да, ситуація, і вони так... просто наберуть собі більше, скажімо так, авторитет, тоді буде, ну, почнуть розтаргати декларацію, тоді... Оксана, зараз ви начнете на себе. Боже, я хотів одну хвилиночку. Оксана Ольга, ну, насправді ви начальник відділу охорони здоров'я, це ж все це первинна наша медицина, якесь ноу-хау, ми так його зрозуміли. Ви скажіть, як начальник відділу, воно вже працює на 100%, чи ще є багато недостатків? Як ви вже бачите оцю всю... Недостатки ви зараз озвучили, що поки що неналожена система, пацієнти... Вони вам підпорядковуються, ви ними керуєте? Вони підприємства, вони не підпорядковані. Прямого починення немає, вони підприємства, не комунальні комерційні підприємства. Ну, ви ними не керуєте? Вони... Я керувати ними не можу. А хто ними керує? Запад, як допустим, комунальним закладом, що пряме підпорядкування, що у мене таких уже повноважень немає. Що рекомендаційний характер, що все одно я держуся на контролі, що доповідають, що, допустим, що вона не устраює їх роботі, але вони зараз більш самостійні. Ну, самостійне, це воно... І кажу, що проблема в тому, що... Хтось ними повинен керувати, дисципліна, як завжди, повинна бути. Ви, мабуть, трошки не уходите. Вони таке, ви підпорядковані міському голові, і ви тут начальник відділу. Функцію контролю зважиш, ніхто не знімав. Я все одно кажу, що те, що я можу, я все одно контролюю. Бо є проблеми в медицині. Вони питаються оцінювати. І я знаю. Ні, ну я кажу, те, що люди кажуть. Правильно, правильно. Просто кажу, що цей період встановлення, що вони прочитали от перший пункт реформи, що на виклики не ходив, що типу самостійні, що вони такі. Кажу, що ми придержуємося старих правил, що як можна по телефону оцінити ситуацію хворого, що як це здоров'я людей, що не можна йти. Великий ризик. Так, великий ризик. Тому що так от зразу сказати, що ми не ходимо на виклики, допустим, хай пацієнт приходить до мене, я нікуди не йду, я до 4 на прийомі, то поки ще, як допустим, що ми противники цього, ще не наскільки в нас соціальний рівень населення високий, щоб можна було собі дозволити, так як за кордону там на таксі людина приїжджає, і не такі занедбані випадки, що у нас, коли людина звертається, то стан край тяжкий, там, допустим, той же самий тиск, те ж саме, допустим, температура, допустим, ті ж самі боліві синдроми, там, допустим, чи язва, там, чи гастрит, ну, любо що може бути, там, чи інфекційні якісь захворювання різні, по телефону все це продіагностувати. Оксана, пробачте, не було ці первини, якось тут тобі нічого йшла медицина, хай вона трошки стала, якось люди лікували, скоро приїжджали, десь приймали, прямо. Ну це стало, це повинно бути двічі лучше, чи навіть втричі. Це... Не зразу. Це фактично переламали через коліно всю медицину. Розірвали. Що не було на мене, що це не було? Програму ми бачимо, хороша програма, все це є. Ми бажаємо успіхів, щоб воно... Будь ласка. Орієнтовані обсяги фінансування. Скільки це забезпечує відсотково у потребі? Допустим, пільгові медикаменти забезпечуються десь відсотків, ну скажімо так, на 7, тому що потреба на пільгові медикаменти, да. Потреба повна на пільгові медикаменти по регламентуючих цих документах, 100%, це 17 мільйонів. В основну левову долю на себе тягне там, допустим, пільговий контингент там, де ветерани війни, по старим канонам, законам, які, допустим, на забезпечення соціального рівня ветеранів війни, то там 3 тисячі гривень на одного ветерана місяць тільки на пільгові медикаменти повинно бути. Що каже, якщо брати за кількість... А по забезпеченню дитячим харчуванням? Ми 100% забезпечуємо. 100%? Так. Да. По зверненнях, те, що до нас звернення, йдуть довідки. Це по школах і по садочках, так? Ні. Це довідка, мало забезпеченість із управління праці, тільки по довідках. Дитинка до 2 років, коли є довідка про малозабезпеченість, вони звертаються до педіатра. Педіатр призначає там ті чи інші оці сухі молочні суміші, і ми їх забезпечуємо. Що зараз, оце вже коли десь 16-го року, в 16-му році був дуже великий бум, що добавляли з місцевого бюджету десь 200 тисяч, тому що до 40 чоловік в місяць йшли на списки.
по місту тільки. Зараз трошечки ажіотаж менше, чи ну, діток таких менше, що зараз у середньому десь 21-22 чоловіка місяць, що тих коштів, які ми запланували, що їх ну, орієнтовно достатньо, да. Що десь там 97 тисяч, 95, ну, якщо цінова політика поміняється, ну, завжди можна вийти з клопотанням, ну, колись міська рада не відмовляла, щоб дати кошти, що це по потребі сформіровано, що тут... А по технічним засобам? По технічних засобах теж стараються, вони ну, прорахували так, що потреба в них є, що можна, звісно, допустимо, ті ж самі памперси, так як є звернення, що там чуди не кожен день міняти, що це треба по 8 упаковок на місяць. Ну, те, що по цій потребі забито, це по 3 упаковки на місяць, десь отак от орієнтовно вони, по-моєму, закладали, що теж не 100% потреба. А скажіть, ну, технічні засоби, воно ж ще зараз воно не фінансується управління соцзахисту? Управління соцзахисту фінансує свої, у них свої видатки. Тобто це в них протези, коляски, продукти. А це мається свої гігієни? Да, це калоприймачі, памперси дорослі, дитячі, що таке. Що раніше це фондило, ну як, по постанові під гідою управління охорони здоров'я воно було. По постанові про забезпечення технічними засобами свого часу воно було передано функція ця на вторічку. Ну, тобто не на вторічку, а центральна районна лікарня. Воно у медичній субвенції сиділи ці видатки на пільгові рецепти, на технічні засоби, слухові апарати. Все це було в медичній субвенції сиділо, там окремо строкою лікарня прописувала і забезпечувала. Но зараз передали цю функцію на первинку, ну, по фінансування служби здоров'я, там чітко прописано, які вони статті можуть фінансувати, що цієї статті нема. Тому і потреба, щоб місцеві бюджети... Була проблема в такій програмі. Що не можуть вони і своїх видатків кинути на засоби технічні, на пільгові рецепти, на молочні суміші, що якщо навіть вторічка, то це теж треба просити місцевий бюджет, щоб додатково давали кошти. Субвенції зараз державної немає. Ні. Що забезпечує держава чи місцевий бюджет. Ну, держава програми такої на даний час немає. Інформація на сайті Міністерства охорони бюджету. Так, все на міський бюджет, що, допустимо, держава трошечки там хоче збільшувати видатки на орфанні захворювання, тобто ну, рідкі букові сідози, онкології після операції, там цілий перелік десь 200 захворювань, що на ті трошечки вони коштів дадуть, ну і то не 100% від потреби. Була інформація в минулому році, що пільгові рецепти перекинуть у доступні ліки. Ну, поки ще нічого цього нема, що було б, звісно, було б зручніше, що держава... Тобто пільговикам і не обіцяти, що будуть давати всім... По 100% від потреби – ні. Просто навіть, що як аналізувати, як люди звертаються, що основний контингент, ну, вроді би, допустимо, по цих коштах, що можна би забезпечити. Просто є ж людина, яка, ну, рідко звертається потреба там от на місяць, місячна потреба. Є люди, які більше потреби можуть виписувати, але відмовити лікар не має права, тому що по закону він повинен писати рецепт. Просто ну, є різний підход, це теж чоловічий фактор. І онкологія також, ми поки ще не перевели її в рубрику, там, де забезпечує держава, то препарати там досить дороговартісні. Забезпечувати пацієнтів потрібно, але ж, я кажу, ці болеві синдроми, то суми йдуть хороші. А скажіть, будь ласка, оце розподіл коштів. Держава фінансує кожного пацієнта, з яким лікар заключив. Коефіцієнти різні, так. Ну, коефіцієнти різні. У цих, як вони розподіляються, ці кошти? У них немає от 1-2% чи 3%? Ну, але взагалі, я кажу зараз, на оці всі технічні не должна ця медицина забезпечувати? Ні. Ні. Допустимо, зараз, ну, там, допустимо, в 4-му кварталі міська рада добилася від сімейної медицини, що в фінплані вони закладали видатки на пільгові рецепти. Фінансування там було ну, достатнє, дала Національна служба здоров'я досить таку хорошу суму, що можна було і на заробітну плату трошечки збільшено, і на закупівлю обладнання вони кинули, ну, на свої основні потреби, те, що вимагає служба здоров'я. І пільгові рецепти в них пішли іншими видатками, що трошечки, ну, там, допустимо, то 200 тисяч вони спочатку кинули, потім додавали ще 56 тисяч, потім, ну, по потребі.
тому що рецепти виписка йшла, що не можна було не проплатити. Я не тому, щоб не давати ці гроші. Я тому, що можливо, ну мене шокувало, що це 7% від потреби там по пільгових процентах. А і так і було. Раніше було ще менше. У нас і коли аналізували, ну, це то 50, я думала. Ні. Я думала, 50. Ні, ніколи не було 50, навіть, що завжди в нас ішло, там було і 3% від потреби, і 2% від потреби. Коли в місті з районом, коли була сума на пільгові рецепти, десь 27-25 мільйонів, що коли з районом, що, а видатки, ну, допустим, йшли тільки по центральній районній лікарні, що пільгові рецепти виписали наші лікарі і забезпечували усі, що підпорядкування йшло, ну, районна нам. Коли, допустим, розділилося, там, допустим, оце 17-й рік, то потреба теж тоді була 27 мільйонів, великі потреби. А фактично у нас ішло там, що могли виділити там 700, 800 тисяч, було і 600 тисяч, тоді додавали рішенням сесії, щоб на пільгові рецепти, що ну, не було ніколи так, щоб відсоток забезпечувати. А не володієте цифрою за минулий рік? Скільки видано? Ну, не видано, яка сума? Ну, приблизно, яка сума? 800. Ну, коротше, до 900 тисяч, це було 625. Всі, хто звертався, да? Так, всі, хто звертався. 675 тисяч було за 9 місяців, і плюс 256, це сумарно 900. Володимир Миколаївич шукав. Я бачу. Ну, так от, грубо, 910 тисяч. Дуже так. Ще питання. Ще питання. Це вже інфляція, ліки будуть дорожати, в кінці концов. Ну, це первинно так, а... Ще питання? Добре. І прошу затвердити, зачитати те, що про затвердження міської програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Київської міської ради, Київський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на 19 рік. Прошу затвердити і проголосувати. Саня, побольше роз'яснювальної роботи. Во все і візі. Про все, лучше вчити лишній раз, тому що люди взагалі як барани. Ми не знаємо, не точно. Ви знаєте, роз'яснювальну роботу то робимо, але іноді буває так, що пишеш, а на заборі читають, а те, що ти, допустим, скажеш, чи напишеш, те не читаєш. Саня, стучіть, я не открою. Що? Стучіть, я не открою. Ні, ну дивіться, знаки дорожнього движення знають вроді би всі, ну порушують. Ні. Дивіться, це не порушення діла. Ну, коли людина, оказується, коли людина, допустим, ну, в здравому умі, не в критичній ситуації, розуміє, що їй робити, то вона не забуде це і в критичній. А коли у чоловіка критична ситуація, то просто не розуміє. От я не вважаю себе здоровим чоловіком, але коли у мене з мамою случився приступ, я не знала, куди мені дзвонити. 103, 113, 100, це саме, я зробив Максим Макс, визову спокійно. А вони переводять, куди надо? Тому що мені не приходилося. І багато, а це ми хоч люди нормально, а люди старшого возраста, у кого там телефони городські, ще раз послушають людям. Все одно 103. Там же ж пункт невкладної допомоги працює цілодобово, все одно переадресують, що... Ми бажаємо вам успіхів, працюйте, вам дуже-дуже чимати роботи, я вам багато. Дуже багато. Що ще додалось... Ну, багато нарікань, Оксана Володимировна. Нам виказали. Я знаю. Просто Анну Анатолівну, ми не теж, ну, коли 39 температура, дитині 5 місяців, і не знали, куди і що. Ну, будеш мене, я жаль, я піднімала полахтирки, а мене теж так. Це, скажімо так, вони, ну, не розчали, я не афішировала, я ніколи не афіширую, я просто почала, як та, взяла дома таксі і поїхала. Ні, та це понятно. Проблеми є. Це неправильно, це неправильно. Я розумію, що неправильно. Проблеми. І людям, так, а уявляєте, якщо людина живе одна в сім'ї, ну, похилого віку, правильно? Я ж на цій категорії кажу, які не вміють общатися з мобільними телефонами, по городському ж, це ж не 103 треба набирати. Чого 103? Ну як, просто 103 і все? 103, так, по городу 103. А передресують? Я таки не розумію, чого сьогодні в нас немає екстреної медицини, не екстреної, а та, що первинної... Невідкладної. Невідкладної допомоги є. До котрого часу вони працюють? Вони працюють цілодобово. Їхній пункт працює цілодобово. Чого вони не виїжджають на виклики? Це треба мені кожен, допустим, випадок розібрати, чи переадресовувала швидко на них виклик, чи ні. Щоб це мені треба розібратися конкретно, щоб якщо були такі випадки. Не то, що двоє власті, не троє власті. Там екстрена, вони зараз кожен сам собі, поки вони не працюють між собою механізма,
поки не це, будуть страдати люди. Хотіли, щоб швидше, Оксана Войдановна, розшурудіть це, розложіть це по полочкам. Люди страдають. Обурювався на апаратки, правильно, його повністю підтримую, повністю. А йому вже дуже вважали. А йому напряму на телефон телефонують і кажуть, отак, отак, отак. А в нього, вроді би, є все створено, всі умови створені, а роботи не чого ніякої. І потім вже негатив до людей, на кого? На військового голосу. Добре, товариші, все зрозуміло. Ви голосуємо? Ми... Запитання? Ні, прошу пробачити, проголосували. Дякую, успіхів вам. А про транспорти розказувати чи не? Розкажи, а щоб знали. І зараз, що ми приймаємо усілено листи від громад із рішеннями сесій. У територіальних громадах були сесії 20-го числа. Трансферти зараз в основному йдуть на вторинну допомогу, те, що вони повинні нам давати відсоток свій. І, ОТГ, так? Да? Да, ОТГ. ОТГ. І дають вони кошти деякі на інсуліни. Допустим, так. Грузька громада передає 100% суми, яка на вторинку повинна бути, ну, на заробітну плату, там, на обслуговування медичних працівників, сільських жителів. І 100% вони віддають коштів на комунальні платежі. Зараз нововведення в цьому році облдержадміністрація кожній громаді розподілила видатки з определеним відсотком, що передавали на вторинну медичну допомогу, ці кошти громади, щоб рішення було. Ну, тобто, коли вони немає вторинки. Тобто те, що не вдовжує, бати на вторинку. І, допустимо, це Грунь дає 100% на вторинну медичну допомогу і 100% вони дають кошти на енергоносії. Чернечинська громада дає 100% також суми на вторинну допомогу, всю суму дають зразу, і 100% віддають на енергоносії. Віддають поки що на даний час 150 тисяч на інсуліни, а потреба на їхніх громадян 401 тисяча. Ну, поки дають третю частину. На третю частину, так. Кирікова також залучилася в нас в цьому році дуже активно, як і в минулому році. Вони дають 65% своєї субвенції, та що на вторинну медичну допомогу йшла. І трошечки дають на писарівку і дають 85%, практично 86%. Суми на енергоносії також на нас, не на писарівку. Комишанська громада 100% віддає суми на вторинну допомогу. 100% суми та, що йде на енергоносії, на комуналку, на вторинну допомогу. І дають 53 500 на інсуліни, а потреба по Комишан 179. Ну, теж десь. 50%. Да, тож, ні, не 50%, це десь теж третя частина. 54, а 170 чим потреба, менше, чим третя частина. Охтирський район на даний час передає тільки 70% від контрольної цифри на вторинну допомогу. А повинні дати, ну, допустим, дають вони 1 382 000, а повинні дати 1 974 000. Взагалі не передає район кошти на вторинну допомогу поки що. В телефонній розмові із їхнім головою, він мені сказав, Шевченко, він сказав, що у них проблеми по освіті. Поки що нам вони ці кошти давати не будуть, їм потрібні ці кошти. Дають на інсуліни 52 600. А потреба по Охтирському району 137 тисяч. Ну, теж, скажімо так, трошечки більше, ніж треть. Так, Чупаховка на сьогоднішній момент взагалі не дає ні на вторинну допомогу, ні на комуналку. Такі бідні. У них, ну так, там відбулася зміна влади, щось вони вивчають питання, тому що рішення навіть не таке не прийнято. По других громадах рішення приймались, передають. А тут навіть рішення такого не було. Так, там вже рік пропрацювали. А я дуже думаю, яка зміна там надо бути. Ну, не коли, там же ж кужель була, тепер же ж не кужель. Як не кужель? Кужель. Так, що поміняли голову. Може, жінка там голова. Та ні, навпаки була жінка, а стала українська. Рік тому обрали кужеля. Оксана, мені сталося жінка голова, ми дзвонили туди, що не помінялася влада. Не пугайте мене, як же ви співпрацюєте з громадами? Так оце ж дзвонили, що помінялася голова. Скажіть, хто дзвонив, і скажіть, що хай проснеться. Та ні, прийшов вже. Там Олександр Володимирович. Да. Так, ну, керує. Ну не прийнято рішення, щоб вони взагалі не приймали рішення. Передають тільки 45 600 на інсуліни,
а потреба по чупапоки 124 тисячі. А там, тормоши, а там ще. Ну, а тих взагалі навіть рішень не приймали. Поки ще вичають питання, ну, потім він... Це чупаковка, так? Оце одна чупаковка. Це одна така чупаковка. А так, я ж говорю, що усі передають, а рішення надходять. Листи пишуть, що дають кошти. На інсуліни, звісно, не 100% від потреби, але головне, що дають на вторинну допомогу і на комунальну допомогу. Добре, Оксана Володимировна. Стукайте, будь ласка. Стукайте, так. Вам багато роботи, успіхів вам. Дякую. У нас поступила... Я скажу, що ви тоді розумієте, що... Дивіться, в минулому, на кінці минулого року ми затвердили план діяльності Київської міської ради з підготовки регуляторних актів. Наскільки я правильно розумію, тобто в цьому році, в 2019-му, ми хочемо опять розглядати ставки податок на нерухомість. Ми вимушені по закону щорічно. Я спрашивала, сказали, що не обов'язково кожен рік його розглядати, просто воно може передбачачим переходити і все. По-моєму, там ще рішення. Законодавством передбачено, що приймає рішення міська рада. Добре. Значить, дивіться, ми спілкувалися з підприємцями. І що просить підприємці? По-перше, провести ці регуляторні акти, провести широке обговорення. По-перше, підприємці являються платниками податків. І думаю, не составить труда запросити їх у зал засідань міської ради і провести обговорення не так, як в минулому році казали, подавали в управління фінансів, якісь заявки, якісь там 5 чоловік, не зрозуміло хто. Щоб зустрілися відділ фінансів, земельні. Ми ще робили вас, Світлана Анатоліна. Вона була. Щоб ми вона тут була. Це і друге. От я пам'ятаю, в минулому році все було скинуто в одну сесію. Зараз ми просимо провести його, не дотягувати до іюля місяця. Можна провести і ще, провести по двох сесіях. Наприклад, став податок на нерухоме майно, ставку єдиного податку і транспортний в одну сесію, там приблизно в травні. А ставки на землю і орендну плату на, приблизно там, на квіти, на якісь, провести його по двох сесіях. І обов'язково просять підприємців провести обговорення. І не формальне обговорення, а на громадській раді провести все, і запросити підприємців. Підприємці дуже хочуть, щоб не було тоді, як приходить на сесію, щоб ми говорили. І дуже велике прохання, потім на комісії виносить ті цифри, які обговоримо із підприємцями, з усіх, не ті просто якісь там написати, а потім ми починаємо за кожну цифру розмовляти. Послухай, вони всі нам представляли, ми ж не перші дні розглядаємо ці заяви, на що їх доставляється графік, розграфлено на те, що закон, те, що предлагає міська рада, і те, що після врахування якихось звернень підприємців, круглосула і т.д. і т.п. Воно завжди йшло в трьох. Я не пам'ятаю, як було на 18-му році. Винесли, Ігор Юрійович каже, ні, ми тепер будемо вноситися. Зачем це робити? Сразу винести на комісії ті цифри, які ми обговоримо з підприємцями, на обговоренні. Головне, що просимо, щоб це було на двох сесіях. Не дотягувати до останнього місяця, до липня, коли останній термін. Щоб це було на двох сесіях. І ще головне, провести широке обговорення і запросити платників податків в зал засідань міської ради. Зустріться, хто тоді там? Начальник фінансів, міський голова тоді був присутній, як оце все ковбасилося. Начальник, хто там фінансів. Що на фінансів? Нічого лишнього не просимо. Просто, щоб не було більше дебату на сесії. Раніше прийняв місяць, але ще не хочеться об'яснювати. Чому? В першому? Раніше, апреля, теж є регуляторна процедура. Там спочатку регуляторний висновок вкладається тут, затверджується сесії, потім відправляється на Київ. Комісії, нашої комісії, не сесії, а комісії затверджується. Відправляється на Київ. Києва є якийсь, це більше по срокам, тобі розказати зараз або Алла Івановна, або Наталя Михайловна. Тобто ця вся процедура тягнеться 3 місяці мінімум. Чому так? Я об'ясняю тобі, просто не перший раз же ж. Якби не було цього регуляторного висновку, який в антимонопольному розглядається... Я переглядала рішення сесій багатьох місць Сумської області. Рішення приймалося і в травні місяці подати. Ні, так я ж сказала, раніше квітня, начальні сесії. Но до сесії треба провести, як ти кажеш, круглий стол, може не один. Так, Валентина? Так, зараз я скажу.
Якщо ви пам'ятаєте, на минулій сесії виступав Данилюк Микола Миколайович і запропонував провести круглий стіл з підприємцями. Було доручення міським головою надано на сесії, і тут чітко в дорученні зазначено, щоб провести в першому кварталі зустріч з підприємцями міста, не тільки з координаційною радою з питань підприємців, а запросити більш таких впливових підприємців, ну, хто переймається цими всіми питаннями, запросити провести зустріч, щоб знати, що люди хочуть. Да. І ми на лютий місяць, да, ось є доручення, пана Євгенівна принесла, і ми на лютий місяць дали доручення Міністерству економіки і фінансів, планує таку зустріч провести. Але треба чітко визначити, з яких питань. От ви пропонуєте по податкам, да, щоб вже йшли конкретно, і вони щось могли, і законодавчу базу розказати там. І нічого тут страшного нема. Просто, розумієте, не буде оце на сесії людей скільки, не буде оце колотнич. Просто все це обговорили, пообщалися, висловили думку. Там же ж по процесі регуляторки круглий стол обов'язково. Да. Тільки після отримання всіх висвітлень. Я ж пам'ятаю, як в прошлому году, я спросила Шапову, і вона сказала, не обов'язково, процедура була. Ну, коротше, нас, підприємців, не запрошували. Коли ми вже почали всі ковбаситися, тоді тільки це. От зараз ми наполягаємо на тому, щоб зібратися. Давайте поетапно почнемо розбирати. Що не тягнути, правильно? Хай законодавчу базу, що там передбачено, яка процедура. Прошу оформити цю пропозицію. Наталі Михайловні пропозицію нашої комісії і надати доручення управлінню економіки, ну, назвати нам хоча б, да, написати нам хоча б, ну, якісь такі сроки. Да? Просто я хотіла це на сесії. А зачем я буду на сесії? Оце ковбас. Ні, ну, ви лише тут час обговорили все. І потихоньку, і так. Ваша ж комісія, направляє висновок у державну комісію з питань регуляторної Регуляторні, рішення сесії. От подивіться, там же є всі питання. От по цим питанням і, будь ласка, хай вони. Я прошу проголосувати за те, що Наталя Михайловна винесла питання іменно по ті питання, які ми ще не говорили. Я прошу проголосувати і підтримати. Я нічого такого не просила, нічого не прошу там просто, щоб поетапно не спіша, це і воно буде все спокійно, да. Все прийде, все ще прийде, все одно, ну, комісія. На сесію ми на майську такі два, тому що по регуляторі. Ні, взагалі до 1 липня повинно бути прийняті. Я ж так кажу, щоб ми не спішили на саму останню сесію, бо тоді, ой, все, ми вже... Наталя Михайловна, зрозуміло, все правильно. Комісія працювала, всі питання, я всім дуже дякую. До слідчих зустрічей. Всього вам доброго. Прошу, угощаю вас пиріжками. 29 січня сесія на 9 годину. Це вівторок. Будь ласка.